Доброго дня! Це супермаркет «Насіння» та наша постійна рубрика «Антифейк». Сьогодні ми розглянемо, як виглядає оригінальне насіння томату «Ралі» компанії «Ензазаден». З лицевої сторони упаковки вказана наступна інформація. Логотип компанії, назва культури, назва гібриду, кількість насінин в упаковці, номер партії, дата упаковки, інформація щодо обробки насіння, маса 1000 насінин та штрих-код. Зі зворотної сторони упаковки вказана наступна інформація. Контакти імпортера, відповідність ДСТУ, попередження щодо використання та інша важлива інформація. Давайте подивимось, як виглядає оригінальне насіння томату «Ралі». Як ви бачите, насіння золотистого кольору, не пошкоджене та без домішок. Наголошуємо, що виробник залишає за собою право змінювати дизайн упаковки та колір обробки насіння. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.